Піднімають заробітні плати, бо бракує працівників. З 2019 року мінімальна зарплата патрульних сягатиме 10 тисяч гривень. Це вже офіційно підтвердили в Міністерстві внутрішніх справ. Закарпатські патрульні переконують, без конкурентної оплати праці відтік кадрів продовжуватиметься. Зараз необхідних 338 штатних працівників в області бракує 50. Через це навантаження на правоохоронців підвищене. Ми оголошуємо набір на ці 50 вакантних посад. І ці поліцейські, які пройдуть ці етапи, успішно здадуть всі конкурси, будуть направлені на навчання, і відповідно вони вже прийдуть на нову зарплату. Тобто це буде більше 10 тисяч гривень заробітна плата. Зараз у нас заробітна плата складає 8 тисяч 100 гривень.